Для рівненської моделі Тетяни Климець це був вже 8-й конкурс. Хоча конкурувати з самими лише білявками їй довелося вперше. Я на всіх конкурсах стараюсь викладуватись по максимуму. Тобто я не можу сказати, що це було там надто складно. Складно, так. Але на кожному конкурсі є складно. Тобто ти викладуєшся максимум на 100%. Пишне та довге волосся допомогло дівчині увійти у трійку найкращих блондинок країни 2011 року. Головний секрет тут, каже блондинка Тетяна Климець, зволоження та щоденний догляд. Я відрощую це волосся з самого дитинства, я майже його не укорочую, стандартні способи, маски, зволоження – це саме головне для такого волосся. Журі обирало білявок у номінаціях «Міс Блонд у шоколаді», «Міс Блонд Гламур», «Міс Покусливі ніжки». Дефілювали дівчата у ділових костюмах, купальниках та вечірніх сукнях. Іменити журі 4-го конкурсу «Міс Блонд Україн» головною блондинкою країни визнало Ольгу Позитун із Зеленодольська Дніпропетровської області. Рівнянка ж отримала звання першої віце-міс. Тепер у неї на черзі ще один конкурс «Міс Євразія», який проходитиме у Туреччині. Туди вона поїде ще з однією представницею модельного агентства «Панна» Світланою Сиротюк. Дуже жорстка конкуренція, мені дуже приємно, що саме від нашого агентства буде вже відібрано і вже поїдуть дві наших моделі. Це Тетяна Климець і Світлана Сиротюк, які будуть представляти Україну на конкурсі «Міс Євразія-2011». Людмила Усік, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».